Генерал-майора запасу Збройних сил України Сергій Кривонос вже з нами на зв'язку. Пане Сергію, наші шанування. Доброго здоров'я зачимо. Вітаємо, слава Україні. Героям слава, доброго ранку всім. Пане Сергію, низку тем хотіли б з вами обговорити. Отже, нещодавно з'явилося повідомлення співрозмовники Української правди у військово-політичному керівництві. Зазначали, нібито у Міноборони подумають над звільненням трьох командувачів. Потім цю інформацію спростували, сказали, що всі на своїх місцях, всі займаються своєю роботою, але, як то кажуть, диму без вогню не буває. За, можливо, вашою інформацією, або які у вас є думки, чи дійсно може йтися про те, що будуть змінені командувачі тих чи інших напрямків. Прошу, будь ласка. Це звичайний трюк існуючої влади, коли вони запускають інформаційний певний меседж, потім, коли вони бачать, що негативне сприйняття суспільством іде, вони відмовляються від цього меседжу. Так само було і тут. Вони реально планували звільнити трьох генералів Збройних сил. Це найближче оточення генерала Залужного. Але побачивши, що інформаційно це негативно для них, вони практично вночі сказали, ні-ні-ні-ні, все добре, це просто якісь чутки, так що нехай працюють. Але і більше ніж впевнений, що, як і ви кажете, диму без вогню не буває. Це було бажання якраз зменшити спроможність потужного генерала Залужного працювати на безпеку країни. Що стосується ймовірного, ну, не буду використовувати слово конфлікту, хоча інколи в різних ЗМІ так кажуть, але менше з тим, чи є різночитання або, скажімо, різноголосся, або різнотрактування, різнобачення, можливо, підберете набагато краще формулювання, між паном Залужним та нашим іншим крилом військово-політичного керівництва країни в баченні того, що відбувається на фронтах, і чи потенційно ось це може перерости, ну, в якісь наслідки, і про що може йтися, пане Сергію? Які ваші думки? Ну, давайте тоді більше розставимо. Політичне крило у нас окремо, а військове окремо. Оце буде більш правильно. Якраз Залужний очолюється військове крило. І що стосується різні погляди на ситуацію, звичайно, так. Скільки людей, стільки точок зору. Але якраз під час війни краще, коли буде одна точка зору, і ця точка зору буде націлена тільки на нашу перемогу. Що стосується різночитання ситуації, то Залужний більш прагматичний в цьому розумінні, і він навіть в своїй статті The Economist чітко розповів ті проблеми, які існують, і шляхи їх вирішення. Причому, знаєте, для певних громадян України це була така, був такий холодний душ, який розставив крапки над і. Але між тим, основна маса військових також розуміла ці проблеми і так само, як і розуміла шляхи їх вирішення. Для влади це було не дуже приємно, бо вони довгий час занурювали в теплу ванну все суспільство України, розповідаючи в різні часи за останні півтора, практично вже два роки скоро буде, що росіяни вже практично видихлись, росіяни вже практично там, у них закінчилися запаси ракет, як у нас це полюбляв розповідати ГУР минулому році, та й в цьому. Росіяни вже не будуть більше атакувати, але росіяни не мають потужної економіки, між тим росіяни крок за кроком робили потужні речі, чого не робило наше політичне керівництво. Тому і військові, розуміючи, якщо політики у нас піаряться на війні, то військові безпосередньо саме воюють. І якщо політики хочуть і далі піаряться на війні, то вони мусять робити певні речі, що стосуються підняття спроможності країни хоча б за трьома напрямками. Перше – це підняття рівня економіки і переведення української економіки на військові рейки. Наступне – це підготовка населення України до якісного виконання свого конституційного обов'язку по захисту батьківщини. І третій напрямок – це фортифікаційне обладнання території України до можливих наступів росіян.
Пане Сергію, ну дійсно ваші слова практично і повторив про ось цю теплу ванну наш попередній гість Олександр Рябчанка, з яким ми спілкувалися, але він в одному з інтерв'ю сказав, що якщо ти живеш в такій теплій інформаційній ванні, то правда для тебе буде холодним душем, але цю теплу ванну громадяни створювали собі самі. Деякі, ми не говоримо про всіх. Пане Сергію, і теж хотіли обговорити з вами один візит саме глави Офісу Президента України Андрія Єрмака. І під час свого візиту до Сполучених Штатів Америки він сказав, я процитую прямо його слова, що наближається переломний момент у війні, наступний рік буде вирішальним. Як ви для себе трактуєте ці слова? Вирішальним на рівні геополітики, вирішальним на полі бою, чи це сукупність усіх чинників? Це сукупність усіх заходів. І розуміючи, що наразі ми маємо певні обмеження по матеріально-технічній допомогі, яку ми отримали в першу чергу від Сполучених Штатів, від країн Європи і від Сполучених Штатів ми бачимо зараз, що буде, скажімо, в певних моментах замороження на 1-2 місяці цієї допомоги, бо бюджету немає і американці, навіть певні держслужбовці, знаєте, напряглися, що навіть і у них можуть бути затримки по зарплатні. І в Сполучених Штатах таке буває неодноразово. Так от, для нас саме головне і важливе на даному етапі не лякатися цього слова, знаєте, в певних моментах слово переломний людей чомусь лякає. Те, що ми вже воюємо з 14-го року і повномасштабна агресія Росії вже практично 21-й місяць іде, і це чомусь людей так не лякає. А от слово переломний, воно куди переломиться? Ну, все залежить від нас. Треба зрозуміти певні речі, що крім нас, ніхто за Україну воювати не буде. Крім нас, ніхто не покращить ситуацію в країні. І якщо ми хочемо, аби наша допомога нам покращувалась, нам треба змінити ситуацію всередині країни на кращий бік. Пане Сергію, ну тут комплекс, навряд чи нам варто очікувати так званої вундервафи. Так, це використовували досить часто якраз в часі Другої світової війни, що перекладається якраз таки зброя надзвичайно великої сили. Зброя надзвичайно великої сили – це той комплекс, про який ви згадували. Так, це і мобілізація, це і фортифікація, це і економічні показники, і це тільки відповідальність саме політичного крила. Якщо ми говоримо про ось ті чинники, які можуть допомогти нам все-таки пришвидшити нашу перемогу. Тут від кого більше залежить? Від нас чи від наших партнерів? Тому що, безумовно, нам можуть дати надзвичайно багато зброї, але якщо не буде кому керувати тими ж такими машинами або користуватися зброєю, то вона абсолютно буде таким недієвим механізмом. Тож, про що йдеться в контексті зараз пришвидшення перемоги? Який комплекс заходів? Три фактори, які і я, і ви вже перерахували, це зрозуміло. Що стосується безпосередньо Збройних сил, це покращення підготовки особового складу і покращення рівня мобілізації. Але з рівнем мобілізації у нас проблеми, бо за рахунок таких, знаєте, піар-акцій звільнили всіх під одну гребінку воєнкомів, що і загальмувало процеси мобілізації. Що стосується вундервафи або чудо-зброї, абсолютно з вами погоджуюсь, бо знов-таки ж влада постійно подавала протягом останніх півтора року такі, дадуть нам такі ракети, буде супер, це вже буде переломом. Дадуть нам танки «Леопард», буде супер, буде переломом. Дадуть і «Шторм Шадоу», буде супер. Наступна «Вундервафе» – це у нас F-16. Але це в комплексі мусить працювати. Навіть якщо нам дадуть 300 літаків, чого і не буде, в принципі, то це питання зразу ж полягає аеродроми, бо на цих аеродромах, де будуть базуватися ці літаки, аеродроми ці мусять бути захищені. Ми бачимо, росіяни це також чітко розуміють і систематично раз за разом наносять удари по тому самому Миргородському напрямку, де є аеродром, наносять удари по іншим аеродромам, аби знищити систему аеродромної мережі всередині країни. Даруйте, я просто в контексті аеродромів Хмельниччина, згадаємо просто навіть сьогоднішній ранок, так? Старокостянтинів той самий. Ну, це і Старокостянтинів також, дякую. І це якраз от показує, що ті, хто воюють проти нас, також не дурні, дуже розумні. Вони розуміють, по яким точках саме, от чому і називається критична інфраструктура держави.
від чого залежить спроможні держави нормально захищати себе. Якраз в першу чергу від цих аеродромів. І покращення нашого рівня протиповітряної оборони – це також, ну, мабуть, завдання номер один на даному етапі, якщо ми хочемо більш-менш спокійно перенести цю зиму і вийти на весну з, знаєте, неруйнуванням всієї країни, це для нас завдання номер один. Тому багато чого залежить від нас, і будемо сподіватися, я більше ніж впевнений, що наші партнери по країнам НАТО нас не кинуть і будуть далі допомагати. Але все ж таки вони спостерігають, чи є зростання, покращення ситуації, що стосується обороноздатності України всередині самої країни. Оце є їх також турбує. І постійні скандали, які достатньо потужно йдуть, що стосуються там певних корупційних таких прояв, явно не на користь України. І в чому ще проблема? Проблема полягає в тому, що вони також відслідковують реакцію нашої влади. І виходить так, що по певним представникам вищих ешелонів влади, які в цих корупційних скандалах були замішані, чомусь їх знімають з посад, і потім вони так уходять в нікуди, розтворюються. І так само ми бачимо, що по людям, які потужно мають спроможності і захищали власну країну, чомусь по ним є кримінальні переслідування. Це знов-таки ж питання по Червінському, по Дудіну. І оце, знаєте, знов працює правило для своїх, як треба, для інших закон. Це не в кращому варіанті показує ситуацію всередині країни. Я вже не кажу про те, що інформаційно починається, знаєте, таке намагання облити брудом генерала Залужного. Певні народні обранці розповідають, як йому треба було воювати, що треба було робити, як вони безпосередньо показують, що президент взагалі нічого не знав, а Залужний все знав і обманював президента. Це заява пана Шевченка, який чомусь в свій час обманював суспільство, коли одягнув форму Збройних сил, причепив собі майорський погон, не маючи на то ніякого права. Ось такі от приклади, ну, явно не на користь України. Пане Сергію, тут варто згадати і пана Хоренка. Ви в одному з інтерв'ю наголошували на тому, що ситуація полягає у тому, що Офіс Президента намагається підібрати на певні керівні посади слухняних, керованих та передбачуваних людей. Відповідно, генерал Хоренко перестав підходити під той статус, який вони собі передбачали. Пане Сергію, ви згадували і про зброю, але ми прекрасно розуміємо, що якщо навіть у нас буде достатньої кількості озброєння, нам все одно потрібні люди. І ми нещодавно говорили і спілкувалися з паном Євгеном Диким. Він проводив приклад, що його побратими, точніше друзі, перший раз за усе повномасштабне вторгнення сказали, що у них достатньо боєприпасів, достатньо мін для того, щоб стріляти, але недостатньо для цього людей. І, напевно, щоб вирішити це питання, Міністерство оборони України запустило проєкт рекрутингу до Збройних сил України. З однією з компаній вже підписаний відповідний договір. Яка, на вашу думку, перспектива цієї інновації? Чи зможе ось це залучити людей і заохотити людей вступати до лав Збройних сил України? Ну, ідея сама по собі непогана, якби це було не в воєнний час, це було б супер. А от що стосується воєнний час, то... Ну, мало хто з тих громадян, які ще не служать Збройних сил, має там бажання йти захищати Україну. І тим більше, мало хто з них хоче йти в ті підрозділи, які знаходяться в першій траншеї. Давайте реально дивіться на речі. Тому ця заява – це не більше, ніж інформаційна маніпуляція. Звичайно, я більше, ніж впевнений, що більшість не захочуть йти в підрозділи механізованих або танкових, або десантно-штурмових військ. І зараз знаходяться в першій траншеї. Вони виберуть щось, як кажуть, ближче до кухні, ближче до штабу. Між тим, це має право на існування. І те, про що я вже говорив не перший рік, і ми подавали це ще в програмі «5 кроків» на рівні державного документу указу президента ще в 2019 році, підготовка населення. І саме там ми передбачали, що ще з тих часів, що влада існуюча не захотіла і заморозила цей проєкт, мали би можливість готувати людей. Насправді, і у нас і зараз ще є потенціал в великих, і в середніх, і в малих містах, де є люди, які б могли навчати хоча б
не азам військової підготовки, азам, починаючи як пересуватися, починаючи як тримати в руках зброю, влучно попадати хоча б на 100 метрів, кидати гранату на дальність уточнення, вміти швидко і якісно вирити собі окоп і мати елементи тактичної медицини. Цього вже достатньо, аби людина значно певніше це почувала під час першого бою. Пане Сергію, я от згадав наше з вами спілкування кількарічної давнини. І дійсно, ви наголошували на тому, що серед населення має відбуватися підготовка. І здається, якщо я не помиляюся, згадували приклад Литви, Естонії, де є навіть добровольчі формування, спеціальні навіть організації, які цим займаються і зараз, попри те, що та ж сама Литва або Естонія, вони не воюють. Схожі, якщо ми говоримо зараз про мобілізаційний процес, як ви гадаєте, як він має зараз відбуватися і скільки реально зараз потребує наше військо? Тому що, за словами якраз таки представників головного управління розвідки, понад 400 тисяч росіян – це безпосередньо зараз присутні в Україні. За останньою інформацією, навіть вже більше 410 тисяч. Цифра трошки у вас не відповідає, я не знаю. Цифра більше, ніж півмільйона, на 100 тисяч збільшить. І за останні півтора тижня росіяни збільшили своє груповання на 20-25 тисяч. Що стосується у них з знаєте, з пропагандою, якби нам це не було так визнавати боляче, але ж між тим, всередині власної країни у них з пропагандою добре. У нас з пропагандою на те, щоб захистити власну країну, не дуже добре. Телемарафон не грає роль підняття рівня патріотизму всередині нашої країни. Телемарафон грає роль, знаєте, той теплої ванни, з якої ніхто не хоче вилазити з певних українців. Що стосується ще такого питання, в якому у нас, з моєї точки зору, серйозна проблема – це відсутність системної роботи по протидії інформаційній ворогу. Це у нас реальна проблема, і коли я чую, коли президент або начальник ГУРУ розповідає, що він звернувся до російських солдат, там іде, він каже, що треба здаватися в полон – зрозумійте одне, російські солдати в своїй більшості не дивляться українські інформаційні ресурси. Це так само, як у нас заблоковані російські, так само і росіян заблоковані українські. Тому якщо вони хочуть, щоб нас почули, то спочатку треба знайти ті джерела донесення інформації, які б використовували росіяни. Бо поки що ці слова, які ці дві потужні посадові особи казали, це всього-навсього піар для українського суспільства і для світового суспільства. Ну, явно для росіян. В Росії достатньо більше, ніж проблем, на яких можна грати. Реально. І, на жаль, ситуація, коли ми не боремося за розум і серця російського народу, показує те, що для нас це дуже погано. Ми мусимо колупати ворога з усіх напрямків. В інформаційному нерозумінні, при веденні бойових дій, економічному розумінні. І замість таких невеличких, але дуже яскравих відосиків про рейди в Крим, краще б було, знаєте, таке потужне бобовняне спалювання величезної кількості підприємств оборонно-промислового комплексу, яких в Росії більше ніж достатньо. І якщо ми будемо матимемо більш потужну можливість по знищенню цих заводів, якщо ми будемо знищувати його паливно-енергетичну систему, то російські танки не поїдуть, бо не буде пального. Російські гармати не будуть стріляти, бо не буде чого, не буде боєприпасів. Треба трошки змінити вектор.